Варіант з колосом у мене виник ще взимку перед тренувальним збором у Турції, але не вийшло домовитись. Ось, а зараз у мене закінчився контракт з Шахтарем, і я на правах вільного агенту підписав контракт з колосом. Колос — це такий дуже цікавий клуб, дуже цікавий проєкт, амбітний клуб. За 10 років клуб показав такий стрибок у розвитку, у прогрес, тому дуже цікаво спробувати. І ще поспілкувався з головним тренером, з Ярославом Васильовичем. Наші думки, можна сказати, співпадають, і тому я навіть довго не думав і не вагався, і вибрав колос. Ну, по-перше, саме село вразило, тому що я, мабуть, найкраще село, яке я бачив у житті, дуже гарне. А що стосується інфраструктури клубу, бази, там, стадіону, то я думаю, на даний момент входить у топ-3 України по інфраструктурі, тому що умови для тренування, тренувальні поля дуже високої якості, тому тут все є для футболістів, для команди, щоб ми тренувалися, готувалися і давали результат для клубу, для вболівальників.